Так, чимало тем маємо для обговорення цієї інформаційної години, які саме ось зараз вам розкажемо в короткому анонсі. Подивимось на парк на схилах Приморського бульвару. Чому реконструкція Стамбульського скверу триває вже другий рік поспіль? І обговорюємо благоустрій території, як зросла вартість реконструкції бульвару Жванецького. Аналізуємо обіцянки міського голови, які зобов'язання перед громадянами виконав і не виконав Геннадій Труханов. І анонсуємо загрозу прориву, в якому стані дамба Хаджибейського лиману. І буде в нас зіркова гостя, хто завітав до студії Одеса Лайв. Долучайтеся до нашого прямого ефіру за номером телефону 0800 305 048. Сподіваюся, що ви вже на пам'ять знаєте цей номер телефону, бо це той рятівний номер телефону, за яким ви можете зателефонувати, якщо маєте якісь негаразди, які не можете вирішити самостійно. Поговоримо про стратегічні проекти благоустрою міста, які, на жаль, не виконані до кінця. Мер міста Одеси Геннадій Труханов, нагадаємо, обіймає свою посаду з 2014 року. За цей період він дав чимало обіцянок. Багато з них стосувалося актуальної для більшості одеситів теми – ремонту та реконструкції вулиць, пам'яток архітектури. Чи виконав міський голова всі свої зобов'язання перед городянами, які давав перед виборами? Давайте розглянемо це питання докладніше на прикладі деяких гучних об'єктів. Серед них Грецький парк, реконструкція якого триває вже другий рік. При цьому багатьох одеситів вже на цьому етапі результати роботи не влаштовують. Хоча творці парку заявляють, що все під контролем і процес все ще триває, поки що жодних конкретних результатів немає. Ще одна неоднозначна ситуація стосується вже Стамбульського парку. Перед місцевими виборами у 2020 році на сайті мера з'явилася окрема сторінка, де були вказані всі проєкти, до яких доклав руку Труханов. Там значився Стамбульський парк. Правда, будувався він зовсім не за бюджетні гроші. Розробкою проєкту, реконструкцією та фінансуванням займався турецький уряд. У всьому цьому процесі одеський міський голова лише дав дозвіл на проведення будівельних робіт. Ще один схожий об'єкт – це бульвар Жванецького. Його тривала реконструкція. Подорожчала вже в півтора рази. Тепер її вартість становить 142 мільйони гривень замість раніше встановлених 92 мільйонів. Новий відредагований план робіт нещодавно погодив губернатор Одещини Сергій Гриневецький. Відзначимо, що капітальний ремонт бульвару почали ще навесні 2019 року. Підрядник повинен був закінчити реконструкцію до кінця того ж року, але терміни відтоді кілька разів переносили. І ось у вересні 2020 року нарешті завершили ремонт частини бульвару Жванецького. Його урочисто тоді відкрили. А ось якість робіт викликала чимало нарікань. Нова тротуарна плитка практично відразу ж почала сповзати донизу. При цьому, за підрахунками видання «Слово та діло», за період, який Геннадій Труханов займає пост міського голови, він виконав близько 27% своїх обіцянок, провалив приблизно 10%, а решта знаходиться в процесі виконання. Серед невиконаних обіцянок те, що він не зміг зупинити масову забудову на прибережній території, не вирішив її проблему стихійних сміттєзвалищ в Одесі. Ще одна обіцянка міського голови стосувалася інфраструктурних об'єктів, зокрема реконструкція аварійної дамби Хаджибейського лиману, будівництво окружної дороги і автомагістралі «Північ-Південь». Про це Труханов вперше заговорив ще у 2015 році, але до сьогодні міська рада не реалізувала жоден з цих проєктів. Мабуть, вони належать до тих 83% обіцянок, які в процесі виконання. Я більш ніж переконаний. Так, обговоримо усі ці обіцянки, виконані та не виконані, детальніше з нашим наступним гостем, але щоб дізнатися, хто це, не перемикайте Одеса Лайв, тож заінтригували. Ну а зараз до нашого ефіру долучиться Світлана Довжук, в неї є термінове повідомлення до нас, тож Світлану вітаємо, розповідаємо, яку інформацію маєш.
Колеги, на фонтані, а точніше між 7-ю та 8-ю станцією Великого фонтану сталося ДТП. Там водій на пішохідному переході збив чоловіка. І це зафіксували камери відеоспостереження машини, які їхали позаду. Зараз можемо побачити відео, як це сталося. І там точно видно, що це дійсно було порушення саме з боку водія. Тому що коли рухався водій, ми бачимо, що там присутня зебра. Чоловік собі переходив спокійно, там є і присутній знак. Швидкість була невелика, скоріш за все ми бачимо, що він хоча б не летів. І там потім опублікували очевидці фотографії, що чоловік рухається, хоча б є певні ознаки життя, що можливо, дійсно він і постраждав, але не отримав значних ушкоджень. Є фотографія, що водій, ми бачимо, ушкоджене лобове скло, тобто удар був, він був сильний, але на фотографії хоча б ми бачимо рухи. Патрульна поліція поки що не коментує, немає зараз подробиць, взагалі, чому сталася така аварія, хто винен і чому водій дійсно скоїв ось такий вчинок і не зупинився, не прогумулював перед зеброю, це ну риторичне питання, їм зараз буде займатися поліція. Ось поки що така остання інформація, коли ми з'ясуємо усі обставини цієї ДТП, в якому стані знаходиться чоловік, якого збили прямісінько на пішохідному переході, ми обов'язково все будемо розповідати в прямому ефірі Одеса Лайв. А якщо ви були свідком цієї аварії, щось побачили, зафіксували, або у вас є певні подробиці, діліться з оперативним штабом, набирайте 0800 305 048, або якщо вам є чим з нами поділитися, це фотографії, відео, надсилайте нам у месенджери за номерами 096 305 2048. Оперативний штаб. Одеса Лайв. І повертаємося до обіцянок моєї колеги Катерини Банкової про гостя в студії. Наш співрозмовник сьогодні – народний депутат України Микола Скорик. Вітаємо вас, пане Миколо. Доброго дня. В ефірі Одеса Лайв. Дякую, що запросили. Навзаєм, ну, власне, ми говоримо про виконані і невиконані обіцянки діючого мера Одеси. Кому, як не вам, опонентові у другому турі, а Геннадія Труханова розповідати? Від мене це буде, може, трошки суб'єктивно, тому що я, ну, мені важко бути об'єктивно, ви це розумієте. Але це я, буде... І мені важко на це претендувати. Більше схоже на правду, що найменше. Ну, може. А, пане Миколо, власне, ми згадуємо, що під час децентралізації, під час її активної реалізації цього процесу, бюджет Одеси значно зріс до 11 мільярдів гривень. Це суттєва сума, за яку можна було б добудувати стратегічні проекти, які, на жаль, досі ми лише в якості обіцянок чуємо і бачимо на ескізах. Чому так? Ну, ви знаєте, перше, бюджет – це моя одна з минулих моїх професій. Я 3 роки відповідав за зведений бюджет Автономної Республіки Крим. І ну, більш-менш розуміюся в питаннях формування бюджетної політики. Я можу сказати наступне, що дійсно треба визнати, що для великих міст, таких як Одеса, в нашій країні Київ, Харків, Дніпропетровськ, децентралізація дала певні плюси. І дійсно до цих плюсів відноситься зростання бюджетів. Якщо говорити про маленькі ОТГ, їм нічого. Тобто принцип такий, що багатші стали багатші, а бідні – бідніші. Але я не можу сказати, в чому проблема. Чому я вважаю, що, ну, скажімо, з одного боку зросли надходження до бюджету, з іншого боку я вважаю, що вони мали б набагато ефективніше розподілятися. А третє питання, що ці надходження мали б, ну, скажімо, бути ще більше. От я б наводив на одному з каналів ваших колег приклад. Я побачив в інтернеті, що хвалиться наша міська рада, що вона перевиконала план по надходженню за паркувальним збором. І план паркувального збору по всьому місту Одеса склав десь біля 1 мільйона євро в перерахунку, тобто там 32 мільйони. В районі 30 мільйонів гривень. Якщо говорити про Одесу, всі добре розуміють, що це навіть не половина від того, що дійсно збираються на наших парковках в місті, хто
паркувався там, скажімо, на Ланжероні чи в аеропорту, чи в інших містах таких, знає, скільки це коштує, і всі бачать, скільки там машин тільки на вихідні, і мали б скільки мало б отримувати місто Одеса. Інше питання, те, що ви кажете про 11 мільярдів, а у мене виникає питання, навіщо нам брати кредити при такому бюджеті? Так, дійсно, коли говорять, що я від своїх опонентів чув, як це Скорик, він же працював фінансистом, він працював в банку, він знає, що таке кредити, кредити активізують життя міста, так, дійсно, кредити активізують життя міста, але ці кредити мають йти на інфраструктурні проекти, які і Міністерство фінансів має давати згоду на такі кредити, тільки в разі того, що якщо ви берете кредит, то у вас надходження після освоєння цього кредиту до бюджету стануть більші, і ви зможете по цьому кредиту безпроблемно розрахуватись. А коли ви об'єкти, соціальні об'єкти, замість того, щоб нормально фінансувати їх з бюджету, фінансуєте за рахунок кредитних грошей, то ці об'єкти стають дорожчі. Вони нічого не дають з точки. Вони важливі, хто більш важливий, хто менш важливий. Я не говорю зараз про відкати там будівельникам, але говорити про те, що вони дають додаткові надходження до бюджету, не можна. Це тобто, так було з цією школою, так? Якщо от я вважаю, що такі от ми мали б, тобто школа вона не дає додаткових надходжень до бюджету, але є такі проекти, які мали б реалізовуватися за рахунок кредитів. Я вважаю, що це можна було б зробити. Це модернізація ТЕЦ, скажімо, якщо б нам її породили, в результаті модернізації можна було б знизити тариф і за рахунок зниження тарифу розуміти, де у нас є кешфло для розрахунку по кредиту. Це, скажімо, питання мусоропереробного заводу, який сам по собі є в більшості країн серйозним муніципальним бізнесом, який дає надходження не ділкам, які працюють навколо цього бізнесу, а в першу чергу муніципальним бюджетом. От в такому разі я за кредити, які дають додаткові надходження, а коли ці кредити проїдаються тільки задля того, щоб діючий мер і там декілька депутатів від його політичної сили пропіарилися перед минулими виборами, щоб вони раніше здали ці об'єкти, місто взяло на себе додаткові видатки з місцевих бюджетів для того, щоб це реалізувати. Оце я вважаю неправильно, і проти цього я виступаю. Знову ж таки, я кажу, я добре розумію, що мої оцінки не можуть бути абсолютно об'єктивними, тому що, про справедливо згадали, я був опонентом на минулих виборах, головним опонентом пана Труханова. Я цим опонентом залишаюся і буду робити все для того, щоб і політична сила, яку я представляю, і я як, скажімо, потенційний кандидат, коли ці вибори будуть оголошені, були готові для того, щоб дійсно бути достойними тієї довіри, яку висловили одесити і у другому турі, і під час місцевих виборів до мене особисто, і під час місцевих виборів до нашої політичної сили «Опозиційна платформа за життя», тому що готуватися до нових виборів потрібно на наступний день після попередніх. Я просто чого про школу згадала. Я кажу про ту школу, що в Суворовському районі на 1000 міст мала б збудована бути. І це якраз під неї брали також кредит перший в 2017 році, той мільярдний. 177 мільйонів мали виділити на школу, але 2021 школи немає. Я от ще раз кажу, при 11-мільярдному бюджеті брати кредит на будівництво школи не можна. Кредити можна брати на ті речі, на які дійсно дадуть прибуток у наступні періоди, а школу потрібно будувати при такому бюджеті за рахунок бюджетних видатків, а з іншого боку нарощувати бюджетні доходи за рахунок того, щоб їх не крали, хто попав. Давайте згадаємо також одну з обіцянок пана Труханова, згадаємо 2012 рік. Кандидат в народні депутати Труханов у своїй передвиборній кампанії в буклеті пише, що там знайдемо гроші на будівництво окружної дороги. А потім, вже коли він був кандидатом в мери, також була мова про те, що гроші знайдуть для будівництва цієї дороги. 2021 рік у нас власне ще немає. Я, це дуже там дорого. Була, це неможливо. Головна проблема була в тому, що дійсно приналежність самої дороги. Тобто, у кого воно на балансі, там були питання, чи у міста, чи в області, чи у Укравтодора.
Я маю віддати належне діючому губернатору, пану Гринівецькому, який доклав зусиль для того, щоб на сьогоднішній день, ну, я читав, я не бачив документів, але читав, що начебто цю дорогу передають, цю ділянку дороги окружної, передають Укравтодору, чи вже передали, не можу сказати точно. І це дасть дійсно можливість, Укравтодор має фінансові ресурси для того, щоб профінансувати такий важливий об'єкт. Ви прекрасно знаєте, що він має подвійне значення. З одного боку, це безпека дуже великої частини нашого міста. Моя бабуся, завтра ми будемо з вами святкувати день визволення міста Одеса. Мій дідусь воював, а бабуся якраз була в окупації. І коли заходили німці, була підірвана дамба, і велика частина пересипу перебувала затоплена. Її вже відбудовували після визволення нашого міста. Ми не можемо допустити того, щоб в мирному місті відбулося аналогічна ситуація. І ця дорога, крім дороги, вона має значення як захист нашого великої частини міста від підтоплення. Тобто Укравтодор може потенційно фінансувати не лише але місто не має до цього ніякого значення. Так, але і дамбу, на яку найбільше нарікань, власне. І найбільше... Ну, це один об'єкт, він єдиний. Я б хотів повернутися до соціальної проблематики. Ось у нас є такі проблемні осередки. Це Таїрова, відсутність шкіл і дитячих садочків біля житлового масиву Райдужний. Там Альтаїр ще збудувався. Селище Котовське теж забудовується, але соціальної інфраструктури для дітей, зокрема, не надто багато. Скажіть, будь ласка, просте питання, чи є в бюджеті кошти на те, щоб більш стрімко і більш ефективно використовувати їх на будівництво таких важливих соціальних об'єктів і простих, здавалося б, як дитячі садочки та школи? Ви знаєте, є інші, вважаю, що є інші механізми для того, щоб фінансувати такі об'єкти. Ну, перше, я не голосував за те, щоб звільнити забудовників від пайової участі в інфраструктурі міста. Я вважаю, що для Одеси це неприйнятно. За це голосували, скажімо, представники міста Запоріжжя, для яких проблема знайти забудовників, які будували житло в Запоріжжі, тому що там інша проблема. У нас з цим проблем немає. У нас проблема з тим, хто буде будувати інфраструктуру. І якщо б керівництво міста на протязі всіх цих років робило кроки для того, щоб ефективно використовувалися ці кошти, не звільнялися, хто попало від цих виплат до інфраструктури, і ми розуміємо корупційну складову цього звільнення від оплати за інфраструктуру. Зітхнули з полегшення, забудовники нарешті. Я вважаю, що це неправильно. З іншого боку, є інші механізми примусити забудовників будувати на тих територіях, де вони будують великі житлові масиви, відповідну інфраструктуру, школи, дитячі садки, поліклініки і так далі. Тобто була б політична воля примусити їх. Я вважаю, що це перше. Я дуже сподіваюся, у нас от діючий заступник міського голови, пан Кучук, він опирався за нашим списком «Опозиційна платформа за життя». Це окрема тема, але треба віддати, знову ж таки, належне пану Кучуку. Він є професіоналом своєї справи. Я дуже сподіваюся, що йому вдасться навести хоч якийсь лад в цьому питанні. Я в це вірю. Він перейшов в команду нашого опонента, але мені все ж таки хочеться сподіватися, що він як людина порядна і професійна зробить все і відповідає зараз за питання будівництва в місті Одеса для того, щоб це питання було врегульовано нормально, тому що питання Райдужного це взагалі в російській мові безпреділ, тому що фактично це місто. Але вони побудували величезний масив без паркувальних місць, взагалі без інфраструктури. От хто спробує заїхати в будь-який час світового дня навіть на жилмасив шкільний, зрозуміє, що там такий трафік, а трафік це з Радужного, тому що це єдиний фактично виїзд з Радужного, вони зробили через шкільний, і це ж абсолютно неадекватні дії попереднього керівництва Таїровської сільської ради, тому що теж вони мали розуміти свою відповідальність і за свою раду, і так далі. Там багато питань. Знову ж таки, вони всім багато в чому торкаються
в регулювання меж міста. І я не підтримую там розмови про велику Одесу, тому що, скажімо, є абсолютно нормальні сільські ради, такі як Фонтанська, Крижанівська, які дбають про свої сільські ради, які наповнюють свої бюджети, і поглинання їх Одесою, ну, є певні ризики для жителів цих сіл та селищ. Але питання, от ви підняли щодо райдужного, це абсолютно такий яскравий приклад того, як при відсутності влади робиться начебто добра справа, там будується житло, але... Давайте розмовляти про райдужний і про інші також. Власне, території так. З урбаністом поговоримо, а так... Долучається до нашої розмови журналіст-урбаніст Ігор Єлін. У нього теж досліджує ретельно цю тему, про яку ми говоримо, про соціальні негаразди в місті і про відповідальність за них міської влади. Ігоре, вітаємо вас. Добрий день, студія, добрий день, слушайте. Вітаємо. Так, ось ми говоримо тут в студії про райдужний, ну і взагалі про інфраструктуру міста, але давайте зараз про райдужний. Там суцільні затори, власне, немає паркінгу, немає, власне, там і доріг, аби проїхати. Як там ситуацію можна оптимізувати? Чи не запізно взагалі бити на сполох? Так, чи можна взагалі це зробити? Вообще, если физически что-то сделать, естественно, расширить дороги уже застроенной территории практически невозможно. Но если не знаешь, что сделать, то нужно поступать по закону. А закон у нас говорит, что в любом случае должны быть правовые основания для размещения какого-либо объекта. Вот буквально недавно я совершенно случайно нашел в реестре судебных решений информацию о том, что земельные участки, на которых как раз жил массив Радужный, находятся, они были переданы сначала управление АРМУ в связи с тем, что было совершено уголовно наказуемое деяние, а именно незаконное выведение данных земель, принадлежащих институту Таирова, доследовательскому центру, в частную собственность. До сегодняшнего момента, значит, было передано в управление. Далее, вместо того, чтобы взять в управление данные территории, АРМА почему-то выставила их на аукцион и продала коммерческим структурам. Пане Іре, навряд чи навіть перспектива порушення цієї кримінальної карної справи вплине на ситуацію у Райдужному, бо там вже десятки чи навіть сотні, інформація, тисяч одеситів мешкають, паркують свої автівки, водять дітей до шкіл на Таїрова, і навіть вже, уявіть собі, 10К, 11К клас є, тобто А, Б, В, Г, Д є. Ви уявляєте собі, що робиться? І навіть немає жодного шансу на те, щоб біля Райдужного найближчим часом з'явилася школа чи легальний комунальний дитячий садок. Я с вами здесь не соглашусь. Дело в том, что по закону надо решать любые вопросы, даже нерешаемые. И, соответственно, если закон требует, допустим, запрета эксплуатации тех или иных объектов нового строительства, значит, они должны быть запрещены. И, возможно, даже инициирован вопрос о отмене дозвольных документов о введении в эксплуатацию. Это первая составляющая. Вторая составляющая. Если мы сейчас не дадим по рукам застройщикам Радужного, то завтра у нас возле, на проспекте Шевченко, на территории завода «Шампанский ним». Уже началось строительство. Завтра у нас появится Радужный номер 2, номер 3, номер 4. У нас будет Радужный столько, сколько жемчужин сейчас в Одессе. Поэтому в любом случае любое противоправное деяние должно иметь наказание. И мало того, те самые проблемы со школой вполне спокойно могут быть решены за счет привлечения изъятия активов у тех людей, которые допустили эти нарушения. Если у этих собственников Радужного есть свободные средства строить новые жилые дома на проспекте Шевченко, то я считаю, что на сегодняшний момент нужно приложить усилия для того, чтобы эти деньги направить не на объекты нового строительства с сомнительным, опять-таки, перспективой их введения в эксплуатацию, а как раз на строительство в районе Радужного новых школ. Хочу обратить внимание, что Радужный – это не территория города Одессы. И Одесса не должна на себе нести нагрузку. Там решение принимала Авидёпольская районная администрация, Авидёпольская сельский совет, там селище Языкевича, там это все территории. Таїровський постсовет там приймав. Територія Таїровського постсовета. Це вони приймали, по-моєму. Ну да, я согласен. В любом случае, это у нас, получается, территория за границей города. И город Одесса не несет абсолютно никакой ни юридической, ни моральной, ни материальной ответственности перед этими людьми.
пускай все претензии, пожалуйста, к тем, кто соглашался, во-первых, с кражей государственной земли, а второе, с тем, что согласовывал строительство и размещение там этих объектов и обманывал людей, продажа им квартир, предлагая им жилье фактически в городе. Кроме того, решить вопрос необходимо, можно точно так же, решая вопрос с коммуникациями. Если там не будет коммуникаций, подключенных от города, город может принять решение, к примеру, обязать оплачивать совместное содержание всех коммуникаций, которыми пользуется этот Радужный. Я думаю, что если квартирная плата вырастет не потому, что город жадный, а потому, что все эти коммуникации требуют дополнительного обслуживания. И люди, покупая квартиры, вполне спокойно могли обратиться, во-первых, к юристам соответствующим, которые могли бы проконсультироваться, либо в крайнем случае почитать судебную практику, увидеть, что те фирмы, которые предлагают им в продаже данные объекты, имеют очень серьезный шлейф криминальных проваджений. Ну, гаразд, ми Райдужне дешевле купити. Пани, Райдужне зрозуміло, там все не так однозначно, але є Генуєзька, Гагарінське плато. Це територія міста, і в нікого це сумнівів з цього приводу не виникає. Ситуація схожа, мало не під копірку, як то кажуть. Тут влада могла продемонструвати рішучість і сказати ні, годі, не буде видаватися дозволів, але ж ні. Планується будівництво ще кількох таких самих висоток в цьому ж районі. Я додам, так, на тому місці, де мали побудувати школу на Гагарінському плато, зараз там зводять ще 3 висотки, а про школу мови й не йде. Ну, я считаю, что не должны в первую очередь страдать люди. Я согласен с экспертом во многом, но я считаю, что люди не должны страдать и перекладывать как бы на тех людей, которые там покупали квартиры. И для каждого человека, то есть это не самое дорогое жилье, но в Радужном не элитное жилье, многие его покупали в кредит, и люди, я считаю, страдать не должны. Что касается, допустим, опять же, есть разные застройщики, там вот принято много критиковать Кадор, но тот же Кадор, вот этот новый объект, который они презентуют, там у него есть свои проблемы на скоростной дороге, но там, насколько я знаю, предусмотрено строительство и школы детских садов в этом комплексе. То, о чем вы говорите на Гагаринском плато, это надо смотреть, кто это, то есть почему. Опять же, если вы вспомните, этот зонинг, генплан, нам же так рассказывали, что тогда, то есть четкое понятие, что можно на этой территории строить и что нельзя. К этому вопросу готовились. Есть такой в окружении господина Труханова, есть такой человек, господин Брендак, который в прошлом созыве возглавлял земельную комиссию, который крутил этими вопросами, как цыган солнцем, как хотел. Я думаю, что можно ко многим вопросам вернуться. И если вот говорить о том, что, допустим, у людей там как-то там забирать жилье или повышать коммунальные платежи, это совершенно ненормально. Но если наказать хотя бы 3-4 чиновников и пару застройщиков, вот я согласен с экспертом, рублем, за то, чтобы за такие действия через суд и сделать это действительно не для вида, что вы вроде судитесь и защищаете интересы города, по-настоящему, покарання, треба ще й змушувати забудовників перед тим, як побудувати висотки, будувати школи, дитячі садки, ну і інші об'єкти важливої інфраструктури. От, пане Ігоре, як ви думаєте? Ну, во-первых, мы понимаем, что забудовник – это коммерческая структура, и, соответственно, никакой орган местной власти не имеет никаких полномочий указывать, в какой последовательности реализовывать их строительные проекты. Но я действительно могу согласиться с тем, что полная безответственность местной власти как раз и ведет к этой ситуации. Я хотел бы сейчас немножко отвлечься и вернуться именно к вопросам долгостроев, которые обсуждались в этой передаче. Пане Игорь, если можно коротко, потому что у нас меньше хвилинки на розмову с вами. Дуже дякую. Да. Значит, объект первое, у нас спуск Маринетка, первое, Софийская, дальше Воронцовский переулок. Вот три объекта в 2019 году начато строительство, они до сих пор не введены в эксплуатацию, 2,5 года. Между прочим, эксплуатация этих объектов запрещена, то есть не введены. Дальше, 2017 год, велопешеходная эстакада, велодорожка улица Ольгиевская. Дальше реставрация Воронцовского дворца. 2017 год. До сих пор ни один из этих объектов не введен в эксплуатацию. Это говорит о том, что бюджетные деньги тратятся на строительство объектов,
которые вообще на сегодняшний момент использовать нельзя. Четкий запрет. 8-я часть 39-й статьи закона про регулирование местобудивной деятельности, который запрещает эксплуатацию неведенных в эксплуатацию объектов. Поэтому вот показатель того, что городская власть даже элементарные вещи не в состоянии обеспечить введение эксплуатации тех объектов, строительство которых она заказала. Пане Ігоре, вельми дякуємо вам за вашу фахову думку. Журналіст, юрист, урбаніст Ігор Єлін щойно долучився до нашої цікавої розмови. Ось недарма експерт згадав про якість робіт, зокрема, велопішохідну естакаду. Пам'ятаєте, це провалі, яке виникло останніми місяцями впередень курортного сезону. Потім якість ремонту на бульварі Жванецького біля Воронцовської естакади. Ну, начебто роблять. Начебто благоустрій відбувається. Але як? Недбало? Неякісно? Чому? Ну, давайте так. От, допустим, велоестакада. Откуда вона взялась? Я катал, скажем, на велосипеде катаюсь уже где-то лет 25. Я очень прекрасно помню, как я из парка Шевченко спокойно доезжал до 16-й фонтана и даже до дачи Ковалевского без всяких проблем. Потом там появилась на 10-й станции вот это кафе, из-за которого нужно фактически, ты там должен брать велосипед на плечи и идти как бы кругом. Для того, то есть проехать там никак иначе нельзя. И теперь вроде появляется велоэстакада, которая большое благо, мэр ходит, показывает. Есть простое, вот я очень хорошо помню, буквально в квартале отсюда, когда в 2005 году, опять же, мы сегодня вспоминали господина Кучука, когда господин Кучук добился сноса нескольких лишних этажей у дома «Орфей». Так, почему? Это не, такое, Учна большое, справа, это не такое большое кафе. Оно занимает общественную территорию на проезде. То есть благодаря этому кафе город потратил, наличие этого кафе и тому, что кто-то дал на это разрешение, незаконное разрешение. Город тратит сейчас большие деньги на эту эстакаду. Вопрос там качества, как оно строится, не строится. Это второй вопрос. То есть эта эстакада была бы в принципе... То есть эти деньги можно было бы потратить на более, скажем, вещи... Это же бюджетные деньги. То есть это их можно тратить и на социальную защиту граждан, их можно тратить и на медицину, и на многие другие вещи более важные, там, на те же школы. А, конечно, красиво открыть эстакаду, вид красивый, фотки. То есть качество это отдельная тема, но качество, я думаю, это проблема вечная, потому что с учетом тендерного законодательства идеальных тендеров их практически нет, потому что начинается тяганина канатов, допустим, выигрывает одна организация, там подача в антимонопольный комитет, там... Там же так и было, там сначала есть масса, выиграла, есть масса таких как бы вещей, которые, скажем, с учетом нашего законодательства, они достаточно искривлены. У города есть механизмы, как заставить качество и так далее. Это, опять же, отдельная тематика. Но вопрос о том, насколько нужны эти объекты. Вот мое мнение, что тот объект, о котором вы сказали, эту тему можно было решать немножко иначе. И этот кафе не такое великое, чтобы за него город тратил миллионы гривен на эстакаду, которая, безусловно, нужна. Но если бы дорогу не перегородили, а по ней можно было ездить, как, допустим, я ездил в конце 90-х, начало нулевых, спокойно там поднимаясь и спускаясь на велик, то этой проблемы бы не было. Власне, так, погоджуємось. Є така думка, що в людей у нас, співгромадян, коротка пам'ять, і всі ми пам'ятати маємо про те, що навіть у 2000 році ми вільно пересувалися трасою здоров'я від Ланжерону до 16-ї без жодних проблем, не оминаючи, не стикаючись з цими проблемами, які в вигляді приватних підприємств. Давайте ще один об'єкт згадаємо, який відкривали також з помпою, з оркестром, з концертом. З гордістю будинок Русова, ми вже про нього поговорили сьогодні. Так, бачили ці світлини, так? Я думаю, що вже всі бачили ці моменти. Бутилки, так, з пляшкою. Це ж багатомільйонний проєкт. Це такий імідж проєкт мера, яким він показує, що він там заботиться о городі. Це длинна така історія. Я, знаєте, на фоні, може бути, других вещей, вот я почему я сказал, что у меня не всегда объективное, потому что, априори у меня неприятие многих вещей, которые делает нынешний мэр. Но вот я говорил с простыми людьми, они говорят, вы знаете, да, мы понимаем, там, ну,
как бы он был в таком состоянии, что то, что он сейчас вот приобрел хоть какой-то вид, а для нас это... То есть для меня, допустим, опять же, и где-то у меня в душе где-то похожие чувства, потому что я на Соборке вырос. То есть я заканчивал 121-ю школу, это прямо с другой стороны площади. Флюгер, который на доме Либмана, я по нему с кабинета английского смотрел, куда дует ветер, когда мне на уроке было скучно. И для меня это как бы часть моего детства. Мне хочется в этом доме Русова были мастерские, где работал мой дедушка. И у меня как бы с этим связано. Я как бы в целом считаю, что это правильно. Аптека Гаевская, с Гаевского знаменитая, там работала в моем детстве. Но многие нюансы, скажем, и взаимоотношений с собственником, и качество этого ремонта, скажем, они, ну, это отдельная тема для, опять же, вот такие, вот ваш эксперт, он действительно очень видно профессиональный человек и как бы детально знает ситуацию. Вот как бы они это видят. Для большинства простых людей больше это фасад, что он лучше. Но то, что вот качество ремонта с этой бутылкой, оно лишний раз, я думаю, многим людям оно откроет глаза, как это делалось, опять же, под выборы, под рассказ о том, що как... Можемо згадати ще й скульптуру «Денні ніч», яка рік простояла зі скотчем просто. Ну, тобто, взагалі... На обличчі. Тут на Терезу, на одну Терезу Вагів треба ставити яскравість, там, зовнішню картинку, на іншу, куди, власне, витрачається і скільки розкрадається бюджетних коштів. Адже, нагадаємо, будинок Русова реставрувався за бюджетний кошт перед день виборів. Труханов дуже хотів стигнути це зробити перед виборами, щоб навіть як дзинка у тістечку перед день виборів просто розрізати цю стрічку і отримати собі ще кілька балів. Власне, тут наші з вами кошти, які ми в якості податків сплачуємо, зокрема до міської казни. І тут там є, такий... Там є нюанс, що, розумієте, тобто, там дійсно була собственність, ну, скажімо, я знаю собственника, це далеко не самий такой добросовестный собственник и застройщик в нашем городе, и в целом там о порядочности можно спорить, но там была его собственность. И как бы вопрос в том, что я уверен, что, скажем, зная его, как бы он этот вопрос так не оставит, и он будет еще этот вопрос качаться в отношении компенсации, потому что мне кажется, вот вы подняли эту тему, еще раз говорю, это для среднеполитичного громадянина, для него это не важно. То есть для него важно, то есть люди, вот, проходя по, видя эту развалку, видя постоянные пожары дома Русова, то, что для них как бы сделали, люди это как бы все-таки в большей степени воспринимают позитивно. Но то, насколько много риска в этой теме и насколько много как бы в этом позитиве относительном, больше пиара, скажем, действующего мэра, и насколько это несет риски в будущем бюджетных потерь, об этом не говорится. Еще раз повторюсь, для большинства граждан нравится, не нравится, плохо это или хорошо, но им больше нравится, чтобы было так, чем вот, ну, и где-то мне, как одесситу, тоже мне приятнее воспринимать дом Русова все-таки в нынешнем его состояние, хотя, еще раз повторюсь, эта бутылка, это, конечно, смех и грех. Про інфраструктурні проекти, про дороги, давайте наостанок вже поговоримо. А про не лише про обіцянки, вже які тривають 15 років, збудувати дорогу північ-південь, ще від Едуарда Гурвіца, пам'ятаємо, і як спадок від мера до мера переходить ця ініціатива. Ну і якість, звісно ж, доріг. Звісно ж, зараз на швидкоруч латають ці прірви, але ну, скільки можна, так? Бо є міста, в яких цей ямковий ремонт майже не потрібно робити. Приміром, місто Харків. Там одного разу пан Керне, спокійний вже нині, збудував дороги і все на 10 років. Чому в Одесі, в процвітаючому туристичному місті, в перлині України, така ганьба? Ну, первое, почему так? Потому что вот это как раз та тема, которая, опять же, она перехлёстывает разумные рамки, потому что у города есть один подрядчик. Этот подрядчик просто уже не бачит, как в Одессе говорят... Росторстрой, думаю. Да, краёв. И он как бы в своем вот таком не... жадности, не видя края, он делает такие вещи, которые... Ну вот я достаточно нечасто езжу на поселок Котовского, сейчас раньше ездил чаще, там жила моя бабушка, дедушка, сейчас меньше езжу, ну, в силу чисто логистики. На эти выходные ездил на поселок Котовского и на
улицы Черноморского казачества, вот они подготовили к этому ямочному ремонту, вот я не могу понять, это такое как вредительство для людей. Это было воскресенье, мы ехали, ну, срезано было асфальта огромно, то есть машины там в разные стороны. Почему, я не могу понять, почему нельзя срезать и сразу его положить назад нормально, почему люди должны по этим острым краям резать себе резину, разбивать себе ходовую. И я только могу представить, что там творилось в эти дни в будни, как когда трафик, ну, все знают, как ехать на Котовского в будни, ну, соответственно, когда идет трафик в город или из города. Ну, я не представляю, что там люди делали и в личном транспорте, и в общественном. Зачем это делается? Почему настолько бездумно с этим бездумным? Я, кстати, вот молодцы, что хоть открыли этот водопроводную в районе Нового Щипного ряда. Молодцы, что хоть додумались, потому что после этих коллапсов открыть водопроводную в обе стороны. Кстати, вот опять же, я там постарше, я очень хорошо помню, когда водопроводная была проездной, и там ездил общественный транспорт, ездил личный автотранспорт, то есть она была проездной, вот та часть водопроводной, которая идет прямо вдоль железной дороги. То есть машины поворачивали возле консервного и канатного завода, проезжали масло-жиркомбинат и выезжали уже вдоль железной дороги, выезжали уже возле ликероводочной, возле санэпидемстанции к вокзалу, и таким образом, если вы поедете туда сейчас, это такой район, который вроде практически в центре города, который фактически такое скрытое Палермо, такое там ходить без сопровождения даже в течение светового дня, наверное, не стоит. Почему этот район не облагородить? И когда, вот есть же знаменитый только мем, который он сказал мэр, когда вот Косовского, по которому у него уголовное дело, оно же, получается, это здание этого управления Январки, оно прямо напротив второго кладбища. И когда он сказал такую фразу, которая стала в итоге мемом, что в результате того, что появился это здание, этот район будет оживать. Вот так, вот есть, мне кажется, что можно и тем районом заняться, и таким образом многие вопросы, связанные с сообщением, можно было... А там просто положите назад асфальт, который там был в 70-е, 80-е годы, и она будет проездной. И таких примеров очень много. Если, вот, кстати, покойный Вадим Черный, когда работал начальником СМЭПа, он сделал много простых вещей, ну, таких чисто вот для разумного человека, которые во многом мы пользуемся ими и сейчас с точки зрения дорожного движения. И вот для меня, вы очень правильно подняли, вот с точки зрения дорожного строительства, это качество, почему это разбивается каждый год. И это сам принцип, как они делают. Такое чувство, что это специально издевательство над гражданами, чтобы граждане просто вот ненавидели власть. Именно так, ну, потому что ехать на своей машине, бух-бух-бух-бух-бух. И логики в этом никакой нету. Да, там, допустим, срезали кусочек. Ну, так я видел, так делают в Европе, во всем мире, тем же асфальтом его перерабатывают, кладут назад или делают это ночью, и этого никто не видит и никто не замечает. И люди так не страдают в таких пробках. У нас не самый большой город, а если посмотреть по пробкам, то мы одни из лидеров. Это, ну, и опять же, с точки зрения застройки, посмотрите на Аркадию. Вот Генуэзка. Это вот поедете туда, там, допустим, там, четверг, пятницу, вечер, уже нельзя проехать. А сейчас у нас там был, там, ну, сейчас апрель, уже в феврале-марте. А что там будет в июле-августе? Когда туда еще заселятся квартиранты, когда еще пару домов сдадут, когда они все утром выезжают, или в сентябре, когда они все поедут в школу и так далее, даст Бог, уже не будет карантина. То есть есть много таких вещей, которые за фасадом, вот такое у нас Потемкинское деревня, то есть дом Русова, и вроде за ним все хорошо. А в действительности пойдите там на Нежинскую, на Серова, на Мисоєдовську, вот там настояща Одеса, она там, и там надо посмотреть, как люди живут. Як то яблучко, так, розрізав, а всередині вже... К сожалению. Темніє, на жаль. Дуже вам дякую, пане Микола, спасибо власне, за те, що не лише поділилися своїми думками, а й таку навіть не шкільну, але оцінку дали діючій владі. Ще раз говорю, вона суб'єктивна, я підчеркиваю, я розумію, що там можуть сказати, що це он там
ядом брызгает, потому что проиграл выборы, но я считаю, что я имею на нее право. Дякуємо вам, що завітали. Дякуємо. Так, Микола Скорик був в нашому ефірі, поговорили про комфортність Одеси для містян. Ну, ми ж відзначимо, що міський голова Одеси висловлювався щодо дамби Хаджибейського лиману. Він заявляв, що основна її проблема в тому, що ця споруда юридично не має господаря. Жодна структура не хоче брати на себе відповідальність за її стан. Які справи з дамбою на цей момент? Про це нам вже готовий розповісти журналіст Дмитро Тельпіс. Просто зараз, Дмитре, вітаємо тебе. Вітаю, колеги. Ну, насправді, як завжди, на цій об'їзній дорозі досить багато машин, досить багато вантажівок. Вони їздять тут практично безперервно, але навіть не дивлячись на те, що вода з лиману, вона, бачите, вже буквально в 3 метрах від ґрунтової дороги і вже в 4 від місця, де їздять машини. Бачите, що зараз вода трохи спала, вона нижче свого звичайного рівня, але зазвичай вона піднімається ще вище, аж до практично цього місця, де я стою. І тоді вже цей процес підмивання, як то кажуть, ось цієї об'їзної дороги біля ось Хаджибейської дамби, він неминучий. І хоча деяку частину Хаджибейської дамби, ось там далі від мене за практично 500-600 метрів її ремонтували ще у 2017 році за 42 мільйони гривень. Тоді за неякісний ремонт ніхто, знову ж таки, не поніс відповідальності. Тим не менш, зараз тут ми знайшли от місце, де ось захисні блоки, які є вздовж цієї дамби, вони зруйновані. І відповідно, тут, якщо рівень води підійметься критично, то не буде навіть хоча б з цих захисних бетонних блоків, які перешкоджали б потоку води на саму дорогу. І бачите, який потік машин, вони їздять досить великим трафіком тут. Але в чому ж взагалі проблема цієї окружної дороги? В тому, що сама дорога знаходиться на балансі Укравтодора, і вони бачите, що саме асфальтне покриття, воно в хорошому стані. Вони кажуть, що ремонтують її досить часто, але проблема не в асфальтному покритті, а в тому, що в самій конструкції цієї об'їзної дороги лиман підмиває, і звичайно, якщо, боронь Боже, станеться таке, що все ж таки зруйнується ось ця дамба, то досить велика частина Одеси, вона затопиться, і звичайно, домівку людей, але в мерії сам особисто Геннадій Труханов про те, що все ж таки реконструюють цю Хаджибейську дорогу, але зараз бачимо, на жаль, тільки ось ці зруйновані блоки і води лимана, яку підмивають цю об'їзну дорогу. Власне, навіть та ділянка Хаджибейської дамби, яку ремонтували в 17-му році, пам'ятаєте, ми нещодавно вам про неї розповідали, там так само вода з Хаджибейського лиману, вона вже підмиває ось ці плити великі бетонні. Тобто, якщо тут, от бачите, насипали камінням, брилами, і навіть в воді насипали каміння досить багато, то там за це відповідають великі бетонні конструкції, але і вони не витримують цього, тому що коли сильний вітер, підіймаються хвилі, не так, як зараз, вони досить великі, і навіть бризки вилітають на дорогу, то там великі дірки такі створилися, якось тут, які підмивають дорогу знизу. І ось ця реконструкція для об'їзної дороги, вона просто необхідна. Але з 2012 року ми тільки чуємо про те, що вона може бути, але все ніяк не можемо дочекатися. Хоча і ремонтували одну частину, але все ж таки не реконструювали, як і обіцяли цю. Вірніше, обіцяли реконструювати, але не зробили цього. От вже на Хаджибейській дамбі, звичайно, про її проблеми говорять вже давно, але їх так і не вирішують. Отже, колеги, слово вам.